Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 29 березня орієнтовно склали. Особового складу близько 17 200 осіб, танків 597, бойових броньованих машин 1710, артилерійських систем 303, реактивних систем залпового вогню 96, засоби ППО 54, літаків, 127, гелікоптерів 129. Автомобільної техніки 1178. Кораблі та катери 7. Цистерн з ПММ 73. БПЛА оперативно тактичного рівня 71, Спеціальна техніка 21. Пускові установки ОТРК 4. Дані уточнюються. Підрахунок ускладнюється високою інтенсивністю бойових дій. Разом переможемо. Слава Україні!